сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється. На ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики.